Вітаю вас на парламентському телеканалі Рада. Це проект «За чи проти». Сьогодні поговоримо про роботу депутатського корпусу, про ситуацію в Україні. В нашій студії народний депутат України Віталій Гудзенко. Пане Віталію, вітаю вас. Доброго дня. Пане Віталію, сьогодні Україна відзначає День місцевого самоврядування, і в цілому ми чуємо, що уряд визначає цю реформу децентралізації, підтримки громад як ключову. А наскільки ця реформа, вона сьогодні, скажімо так, позитивно сприймається людьми? Чи є результати і що ви особисто чекаєте від виборів в об'єднаних територіальних громадах? Ну, з вашого дозволу, якщо сьогодні таке прекрасне свято, хочу привітатися з цим святом, тому що мене на це свято запрошували всі, абсолютно всі райони мого 92-го виборчого округу. Друзі, шановні колеги, вітаю, це наше свято. Здоров'я вам, вашій родині і миру нашій рідній ненькій Україні. Я так часто повторюсь, тому що це мої слова. Власне. Ну, щодо децентралізації, чим вона добра, чим погана, таке запитання було, так? І напередодні виборів, ну, з 24 числа в двох районах, в Білозерківському, Узинська буде створена територіальна громада і Тетіївська. Колись раніше я говорив, що це не добре. І я один із цієї фракції голосував червоною кнопкою, тому що я не довіряв цьому уряду, не довіряв цій владі через певний час після виборів, через півроку. Але перше, узнавши, що це об'єднання громади може бути вже недобровільною, і я на себе беру більшу відповідальність, ніж Верховну Раду, тому що моє рідне село даже об'єднується, наприклад, до Зінської громади, ми прийняли таке рішення, люди прийняли, їм пояснив, це будуть найвідповідальніші вибори для цих людей, для цих громад. Це не депутат, не народний депутат, це не обласний депутат, це вже буде, знаєте, як не маленька сім'я, це буде велика родина. Чим воно добре? Добре тим, що кошти будуть залишатися на місцях. У мене є перед собою вже бюджет 2018 року, ми ще не проголосували, але, надіюсь, сьогодні проголосуємо за цей бюджет. Це залишається ПДФО, це буде прийматися рішення вже тут на місцях, в громадах, в тій або в іншій громаді. Чим погано? Погано тим, що дуже складні вибори. Це вибори не Верховну Раду, це такі похожі, як були в обласну раду. І велика несправедливість, наприклад, в тому, що, наприклад, малесеньке, от як приклад, я буду говорити, дуже конкретне село. Маленьке село, прекрасне село Василів Білоцерківського району, вони хотіли мати одного депутата. І це абсолютно раніше так і було. Завжди в них в районі йшов якийсь депутат. Вони написали листа і потім судами так зробили, що округ став більший, туди буде входити тепер 6 сіл. Розумієте, так як у нас в нашому Узинському, скажімо так, кущі, як у нас говорять, у нас немає обласного депутата. Він переміг, але його немає. Чому? Тому що є рейтинг внутрі партії. Так може склатися і в них. Там нехай буде 300 виборців, із цих 300 виборців 18 там, партій, вони розірвуть кожен один голос, 10, 20, 30 голосів. І це невеличке село залишиться без свого представника в своїй ж громаді. А можливо весь округ, який складається з 6 сіл, може теж залишитися туди. Затіше, Красне, Василів, Павловка, Йосипівка. 6 сіл входить, можливо, і там ні одного не буде кандидата. Чому? Тому що там теж 18, в тому селі більше знають ту людину з тієї партії, в тому селі ту людину знають більше з тієї партії. Може бути зовсім з цього вже, скажімо так, 6 сіл може не бути ні одного представника в новоствореній громаді. Я думаю, це, по-перше, для людей образливо, тому що вони хотіли мати свого представника. По-друге, що тепер немає, що людина може йти, немає права йти самовисуванцем тільки від партії. А партії, якщо ви знаєте, багато, це не секрет, багато хто бере під контроль ті або інші партії. Ми не будемо говорити про конкретних людей, але дві або три, або більше якихось партій, сателітів контролюють. І коли поважна людина, яку люди, наприклад, проголосували там 60%, але в тому селі ту партію не поважають, або в тому районі чи в окрузі. Тому людина йде не від тієї партії, яку люди поважають, і вона не набере певний відсоток голосів, можливо, вона й переможе. Тому я прошу людей не звертати, в принципі, можливо, я не маю права так говорити, не звертати партію. Але це імовірність, так? Ви припускаєте, що таке може статися? Це не імовірність, це 90%, що таке
кимось станеться, тому що... Це недоліки виборчої системи, так, якої так, на так, сьогодні. Так, яку я не підтримую, тому що в нас так і є вже давно в обласного представника в області, в Білоцерківському районі в частині УЗНА немає депутата. Хоч і він переміг з великим відривом, його на сьогоднішній день немає. А взагалі, от наскільки люди на місцях, вони є активними учасниками не тільки виборчого процесу в день голосування, а вони слідкують та, за періодом агітації. Для них це важливо чи ні, як ви думаєте? Я скажу таку маленьку шутку. Я дуже багато їжджу по округу, ви знаєте. І одного разу, я єдиний раз був не в костюмі, а був в світрі. І одного разу бабушка говорить: «Віталійчик, а чого ти був в неї в костюмі? Чого ти світруку прийшов в Верховну Раду?» Ви уявляєте, як люди контролюють нас, і це нормально, дуже активні. Я буду запрошувати людей, це не якась реклама, але буду запрошувати людей, щоб йшли на вибори. Хай вибирають, хай тому везуть жом чи щось інше. Я завжди говорю, беріть усе, але голосуйте душою. Потрібно на ці вибори прийти, тому що найближчі два роки, ці вибори, слава Богу, що тільки на два роки, найближчі два роки вся громада буде залежати від цих виборів. Не від голови громади, а від іменно від тих депутатів, яких вони виберуть цю громаду. В цілому, як ви думаєте, так ви згадували про принцип добровільності, так? І ми пам'ятаємо, казали, що прописали в законі добровільно. Насправді це було не зовсім відповідало дійсності. Ні, на сьогодні це добровільно. Це добровільно. Чому? Тому я і наприклад, якби... тих громад, яких ви зараз двох громад покинули. Це добровільно, абсолютно добровільно. У нас там 8 сіл і місто Узи, наприклад, те, де моя батьківщина, абсолютно добровільно. Люди не хотіли, чекали десь від мене відповіді, що ти будеш говорити. Я теж не хотів спочатку брати на себе таку відповідальність. Це не вибори в Верховну Раду, це вже місце, але я не мав права не брати такої відповідальності. І включився цей виборчий процес. Я вам чітко скажу, за 15 хвилин до засідання ЦВК було підписано розпорядження голови Київської обласної державної адміністрації, і наші ці дві громади були включені. Це ризикований крок, я це розумію абсолютно, і я буду відповідати перед своїми виборцями, але це вибори не мої, це вибори їхні. Я буду скрізь підтримувати, щоб був порядок, щоб був добро. І з ким би я не зустрічався з кандидатом, я говорив, це ваша родина. Ви будете керувати цією громадою, не голова громади. Голова громади – це найомний менеджер, скажімо так. Найманий менеджер, він буде отримувати заробітну плату, а ви будете управляти. Починаючи з маленького села, я говорив, це не буде залишатися в якомусь центрі. Це має в кожному селі. Там дорога кусок, там потрібно освітлення, там потрібно ще щось. Але ми вже підготовлені до цієї громади. Тобто так склалося, що в мене була можливість виділити кошти іменно на цю громаду. Вони ще вчора були тільки підписані, пройшов зібрання Кабінету міністрів. Я думаю, що на днях буде вже опубліковано, і ми на цю громаду вже великі кошти виділили. Вона якби йде на УЗИН, але воно потім буде для всього. Це там більше 100 сміттєбаків, там сміттєвоз, трактори, які будуть чистити дорогу. Це вже буде власність цієї новоствореної громади майбутньої. Пане Віталію, ми пам'ятаємо, що вже була перед цим ще одна хвиля виборів в об'єднаних територіальних громадах по інших областях, і після того, як були встановлені результати, то перші політичні сили сперечалися і казали, що вони тільки вони перемогли і в сенсі і очільників об'єднаних територіальних громад, і представництва їхніх депутатів в цих громадах. А потім говорили про те, що відбувалися фальсифікації. От на сьогодні чи зроблені висновки, чи працює влада на упередження фальсифікації, чи знову ж таки технології від виборів до виборів вони повторюються на сьогодні? Я би про фальсифікації менше говорив. Я дуже багато був на виборчих дільницях. Важко сфальсифікувати вибори. Можна тільки замалювати десь там декілька голосів, це можливо, да? Але я би сказав більш про підкуп. Чому? Тому що декілька днів назад я їздив по округу і бачив, як купи тонни, десятки тонн жому. Знаєте, що це таке, да? Це відходи від цукрового буряка, це узинський цукровий буряк, проти якого державний цукровий завод, не проти якого, а проти спиртового заводу, де я власник один. Я борюся вже 2,5 роки, не можу побороти. Біля кожного двору вже лежить жом. Що це означає? І попереджую, потрібно голосувати за того кандидата. Якщо люди за нього проголосують, я не зможу ніколи справитися, побороти цю смердоту, вибачте за таке слово, яке в Узині і навколо цієї громади.
більше підкуп, фальсифікація менше, тому що дуже багато представників різних партій, дуже багато спостерігачів. Важко сфальсифікувати іменно на дільниці. В ТВК? Так, напевно, можливо. Але я не нарікаю на це. Ми знаємо, що і реєструвалися, скажімо так, люди з однаковими прізвищами, клони, так? Так, от знаєте, в ТТІ, я говорю зараз про дві громади, тому що в окрузі зараз дві територіальні громади, Тетіївська і Узинська. В ТТІ якби більш-менш порядок, а в Узині, оскільки діючий мер має якусь певну свою, певний рейтинг, так, мене найбільше це дратує, коли роблять з тебе клона. Що це означає? Ну, я не один раз обирався, різні рівні, обласну, народний депутат, вже два рази. У мене був Гудзенко Віталій Михайлович, Гудзенко Віталій Олександрович, Гудзенко Віктор Іванович був. І ці люди відбирають від 2 до 7%. А на таких виборах це дуже багато. 2-7% – це дуже багато. Напевно, нам потрібно законодавчо прописати, але якщо та людина є жива і появиться хоча б один на округ, як це законодавчо прописати? Це тоді вже не демократія, правильно? Але мене це дуже дратує, тому що нема людини. Я шукав тоді, були довгі вибори, їздив від хати і людей просив узнавати. Та людина пропала, але записано так, такі-то. Гудзенко Віктор Іванович, уявляєте, таке сходство? Гудзенко Віталій Іванович. Так, я переміг, але він мене забрав від 2 майже до 10%. От завершаться вибори, і якщо, скажімо так, обруться люди, які підтримують виборці, так, але з якими ви на сьогодні є певне непорозуміння, все одно доведеться вам, як народному депутату, вибудовувати певну комунікацію? Чесно скажу, так. Спілкувався з різними політичними силами і відразу говорю, друзі, не сваріться. Закінчиться 24 число. Буде 25-26. Оголосять вибори. Люди визначаться. У нас люди дуже розумні. Жомом чи цукром їх вже не купиш. Про гречку ми не говоримо вже, тому що гречка не сильно вродила в цьому році. Люди виберуть того, кого захотять вибрати. Вони знають прізвища багатьох, знаєте, які партії. Я надіюсь, люди будуть вибирати більш по прізвищам, ті, які. Ну, головне, щоб були місцеві, перевірені люди. Я обов'язково, і я просив всіх, і тих кандидатів, будь ласка, зробіть першу сесію, коли нема сесії тут, в Верховній Раді. Тому що в мене, в принципі, коли сесія Верховної Ради проходить, я на округ не виїжджаю. От сьогодні таке прекрасне свято, це якби для піару дуже гарно було б виїздити, вручити грамоту, когось привітати, але це моя принципова позиція. Люди мене обирали, щоб я працював тут, в Верховній Раді, а не там піарився на окрузі. Ну, із таких важливих глобальних, скажімо так, на рівні країни, це питання мораторію. І цього тижня ми побачили, що на Погоджувальній Раді Батьківщина активно закликала депутатів визначитись, так? Тому що готує, ну, за їхніми словами, з 1 січня наступного року вже все. Чому за їхніми словами? Це так і є. Ну, ринок не запрацює. Не запрацює. Це піар. І знаєте, я не хочу ображати тих людей, які стоять в Мар'їнському парку, які зранку йдуть на роботу. Коли я йду на роботу, їх сотні, там декілька тисяч іде. Я, власне, просто бачу, як вони отримують те 200, 300 чи скільки там гривень вони отримують. Я це, власне, бачу, коли в перерві йдеш по парку, і вони кучками. Там 10, 20, 30, 50. От до чого доводить наша демократія. Я бачив один раз мітинг аграріїв, коли ми відстоювали, не пам'ятаю, по-моєму, закон 3851-1, щоб зберегти спецрежим ПДВ. Тоді точно люди були не за гроші. А коли люди приходять, я не говорю про сьогоднішні мітинги, багато мітингів проплачених, і ви це все бачите. І ви бачили публікацію генерального прокурора, і ми це бачили, як нам показували відео. Якщо люди проплачені, це вже не демократія. Демократія – це коли людина взяла волю, думку, пішла там на Майдан, чи в парк, чи до Верховної Ради. Вона має це право. Але до чого це дійде? Ми дограємося в демократію. І буде недобре для країни. А з приводу мораторії, що робити? Треба визначатися, продовжувати, не продовжувати? Ні, я думаю, що потрібно продовжувати. Чому? Тому що однозначно потрібно продовжувати, щоб зняти цей градус, розумієте? Завжди по телебаченню говорять, що, я не говорю, не ображаю ніякому разі телебачення, дуже багато в нас негатива. То погано, те погано, те погано. А я скажу, ні. У нас те добре, там побудували школу, там відкрили дитячий садок. Потрібно більше позитиву.
Мораторій потрібно продовжити для того, щоб зменшити градус. Але можна в частині додати, якщо людина дуже хоче продати, є такі люди, в яких є по декілька паїв, я точно їх знаю, вони старші люди, хочуть продати. Будь ласка, в цю громаду продайте за певну риночну вартість. Я думаю, повністю впаде вся проблема. Є питання по вартості землі. Цього тижня виконувач обов'язків міністра сказав, що орієнтовна вартість, ну, всі міністри кажуть, що вони не істина в останній інстанції, але кажуть, орієнтовна вартість на сьогодні для України 50-60 тисяч гривень за гектар землі. Це 2 тисячі доларів. Це адекватна ціна? Вона відповідає? Там... Орієнтовна вартість на ринку України на сьогоднішній день так вона є. Але вона коштує все одно більше. Чому орієнтовна вартість? Тому що першу землю, як завжди, будуть купувати дешевше, потім будуть складати собі в банк, а потім будуть продавати дорожче. От і все. А реально риночна вартість землі, тому що земля сьогодні продається. Чим відрізняється особисто селянське господарство до 2 гектарів від паю? Нічим. Там реля, вона називається просто по-різному. А вона може бути в одному полі і межувати метр від метра. А якість землі одинакова. Тому вартість, вона дійсно на ринку на сьогоднішній день така. І це законно продається. Якщо буде продаватися законно вже паї, якщо будуть продати, це теж буде на сьогоднішній день орієнтовична вартість така. Пане Віталію, от ви згадали наметове містечко біля Верховної Ради України. Інша тема – це тема Саакашвілі, як його затримували правоохоронці, потім за допомогою активних громадян його було звільнено. Зараз всі шукають, де Саакашвілі, йому хочуть вручити підозру. З одного боку, ми розуміємо, що в кожного є право на протест. Але з іншого, після тих плівок, які були оприлюднені в сесійній залі, от Юрій Луценко каже, що ми ще занадто м'яко, ми могли застосувати всі ресурси правоохоронні і затримати. Але враховуючи те, що за Україну зараз слідкують, і ми в центрі уваги, то вони пішли на такі ліберальні заходи. Це не ліберальне, це вже, навіть я не знаю, як слово це назвати. Да, це не демократія і не ліберальне, це дуже м'які і ніякі. Так? Я не хочу звинувачувати правоохоронні органи. Чому? Тому що теж дуже високий градус. Ми бачимо ці містечки, ми бачимо цих людей в балаклавах. Які балаклавах? Це ж не війна. Чому в балаклавах стоять люди? Які люди? Наші, не наші? Дійсно, не наші. Там такі громезні дядьки стоять, там нема простих людей. І, чесно, я б поступив би, напевно, можливо, я не маю права, не по-демократично. Я б більш жорстко діяв би, як батько. Ремня і в угол. Або в свою країну. Нехай розбирається з ним там. Якщо він такий гарний був там, нехай з ним там розбирається. Я не хочу, щоб мною керували американці. Я всіх поважаю. Всі країни світу поважають. Грузію поважають. Я там був. Я був в нього в кабінеті президента. Але, вибачте, я не хочу, і ви не хочете, щоб вам керували з інших країн якихось люди. Ми наплодили вже скільки структур, що зараз не знаєш, як діяти. Даже візьмемо приклад голови адміністрації. Призначали по конкурсу. Чим це закінчилось? Та нічим. Нема відповідальності. Потім прийняв рішення президент. Ми тепер буде призначати президент по вертикалі. Оце нормально. Президент призначив, він відповідає. Правильно? Так і тут. Ми, Верховна Рада, представники народу. Як ми не можемо зняти ту або іншого, не знаю, генерального прокурора? Ну, до речі, генерального якраз можемо зняти. А інших структур багато, ми не маємо права. А хто тоді має право? Якась інша країна? Ні. Я рахую, що це робота Верховної Ради. Для того нас туди люди і поставили, щоб ми приймали рішення не за них. Вони думають, що ми, напевно, можливо, хтось і купив цей округ. Немає проблем. Можливо, хтось в списку. Але багато людей розуміють то, що це право, я рахую, Верховної Ради приймати рішення, годен той чоловік або не годен. І тоді нам відповідати перед своїми виборцями. Хто піде на слідуючий термін, говорить, а чого ж ти прийняв таке рішення? Тому що прийняв. Є пояснення, є. Нема пояснення. Будь ласка, відповідає. От і на завершення. От ви кажете, що ми повинні бути більш самостійними, поступати як батько, так, який своєю волею може вирішити так ту чи іншу проблему. А як тоді сприймати застереження, ну, наприклад, Міжнародного валютного фонду чи американських партнерів, які кажуть, що, от, наприклад, безвізовий режим, який так довго чекала Україна, він може припинити просто своє існування чи призупинений бути на певний період? Розумієте, так. Да. Це вже називається парламентаризм. Потрібно домовлятися про щось. Я не про це говорю. Якщо явно, видно, людина зробила злочин, а це вже не один, а два, а третій раз, коли вирвався з мікроавтобуса, так, це вже дійсно злочин,
то тоді я можу піти на кришу, щось там покричати, і мене тоді відпустять, але я зробив злочин, правильно? Я не говорю конкретно про цю людину. У нас всі люди рівні, у нас демократія. Яка може бути демократія, коли ми не можемо ту людину або ту притягнути до відповідальності? Яка це демократія? Це анархія називається. Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Дякую вам. Глядачам нагадую, що гостем нашого ефіру був народний депутат України Віталій Гудзенко. На все добре, до побачення.